У минулому – професійний боксер, майстер спорту, а нині – велосипедист, який мріє підкорити Ріо-де-Жанейро на Паралімпіаді у 2016 році. Історія Олексія – це історія рішучості, величезної сили духу та нескінченної роботи над собою. Роковий випадок у 2011 році змінив усе його життя. Я коли їхав в Криму на велосипеді, недоброжелательний таксист мене не пропустив, там я повинен був по правилам. Нарушив правила движения и меня сбил. В итоге множество операций, которые ни к чему не привели, только лишь спасли мне жизнь. В итоге я остался инвалидом. Олексій втратив праву ногу, але не жагу до активного. В дитинстві у протистоянні боксерських рукавичок та велосипеду перемогли перші. І тільки зараз у двоколісного друга з'явилася можливість вийти на перший план. В останнє час я прийшов займатися боксувати в професійний бокс. Теж там показував дуже хороші результати. Ну, так вийшло, що прийшлося сферу діяльності в спорті поміняти. Не по моїй волі, ну, як говориться. Олексій тренується щоденно по кілька годин, проїжджає по 600 кілометрів на тиждень без вихідних і свят. Участь в обласних змаганнях для здорових спортсменів принесла йому друге місце. Однією педаллю накрутив швидше за здорових двоногих спортсменів. Тренер Олексія Петро Доброгорський високо оцінює шанси підопічного на перемогу. У мене до нього є одна претензія, знаєте, коли занадто, то не здраво. От він рветься, він хоче. На наш рівень, от наших обласних майстерів, він їм проігрує. Але якщо він буде в своїй групі, він ж з нормальними здоровими спортсменами соревнується. І ми його орієнтуємо на це. А там вже, звісно, я думаю, що покаже, тим більше, що в Україні-то з таким результатом, як він, там 2-3 чоловіка. Щоб отримати олімпійську ліцензію, Олексій має неодмінно потрапити на Кубок світу. Загалом ці змагання складаються з 4 етапів у різних країнах. Всі етапи важливі для того, щоб набратися опиту серед таких, як я, з лучшими спортивними міра. Це дуже важливо. А також потрібно зарвати очки для отримання рейтингу, для отримання ліцензії в Ріо-де-Жанейро. Два етапи Кубку Олексій Бондаренко вже пропустив. Потрібні кошти на авіапереліт, проживання та внесок. Пенсії за інвалідністю на це ніколи не вистачить. Йому завжди допомагають друзі. Проте сума у 188 тисяч гривень непідйомна і для них. Тож якщо ви хочете дати непересічному спортсмену з Дніпропетровська можливість захистити честь України на Паралімпіаді в Бразилії, він буде вдячний будь-якій допомозі. Кошти можете надсилати за реквізитами, які бачите на екранах. Марія Козлова, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.